Доброго дня, шановні журналісти. Доброго дня, українці. Юрій Дерев'янко, політична партія «Воля». Минули вибори, і в Україні створено 159 нових об'єднаних громад. І політична партія «Воля» вітає сьогодні голів новостворених, новообраних об'єднаних громад, а так само і депутатів, які сьогодні представляють місцеве самоврядування у нових об'єднаних громадах. Але вже минув сьогодні рівно місяць з того часу, коли вибори відбулися, а об'єднані громади сьогодні практично не можуть виконувати повноцінну свою функцію і не можуть розпочати роботу, в зв'язку з тим, що урядовці і парламент фактично блокує їхню діяльність за відсутністю відповідних роз'яснень, відповідних консультацій, відповідних законів. Таким чином, громади об'єднані, які сьогодні утворились в Україні, просто підвисли. І перш за все, політична партія «Воля» хоче висловити підтримку всім громадянам, які мешкають в об'єднаних громадах, за мужність, за те, що вони знайшли в собі сили об'єднатися і дати можливість своїм маленьким громадам, які зараз об'єдналися в одну єдину об'єднану, шанс на розвиток, шанс на виживання, шанс на те, щоб громада розвивалася якнайкраще ближчим часом. Станом на сьогодні ці громади не можуть ні заплатити кошти, ні не можуть ліквідувати старі громади, старі сільські ради чи міські ради, з яких вони вийшли. Станом на сьогодні казначейство по колу відправляє в районну державну адміністрацію, потім в реєстраційну службу. І жоден чиновник сьогодні ні в Міністерстві юстиції, ні в Міністерстві фінансів не може чітко і зрозуміло пояснити кожному голові об'єднаної громади, яким чином йому діяти, для того, щоб припинити ходити по цих колах, а насправді зрештою почати працювати. Перше, що сьогодні відсутнє, це відсутні законодавчі механізми ліквідації тих сільських, селищних чи міських рад, які об'єднуються в єдину об'єднану громаду. Відсутні ці механізми тому, що для того, щоб ліквідувати одні, треба, щоб запустилась робота в інших. Друге, законодавством так само не врегульовано, хто саме буде розпоряджатися бюджетами, які до кінця року будуть виконуватись в старих сільських, селищних і міських радах, тих громад, які об'єднуються. Це так званий перехідний період до 1 січня 2016 року, і законодавством чітко не врегульовано, хто буде тією особою, враховуючи те, що бувший сільський чи селищний чи міський голова склав свої повноваження, хто буде тією особою, яка буде підписувати платіжки в казначействі, і ті залишки коштів, і ті кошти до кінця року будуть розпоряджатися. Третє. Сьогодні відсутній повністю механізм, законодавчий механізм передачі в управління об'єднаних громад шкіл, дошкільних закладів, а також закладів охорони здоров'я. А ми знаємо, що уряд обіцяв, і це закріплено відповідною урядовою постановою в стратегії децентралізації, про те, що об'єднані громади стають фактично містами обласного значення або районами. І дошкільні заклади, школи, садочки, заклади культури – це ті всі заклади, яким починає управляти власне об'єднана громада. Четверте. Мінфін не створив належних умов для об'єднаних громад, щоб вони сьогодні могли відкрити окремі рахунки в казначействі, стати частиною мережі казначейської і перейти на прямі міжбюджетні відносини. П'яте. Ніхто з об'єднаних громад сьогодні навіть не почав роботу, пов'язану з тим, щоб формувати бюджет на 2016 рік. А саме бюджет об'єднаної громади – це вже є бюджет міста обласного значення чи району, де мають бути передбачені і субвенції на освіту, на культуру, на медицину, і в тому числі ті податки в повному обсязі, які будуть залишатися в об'єднаній громаді. Але сьогодні ні методичних рекомендацій, ні навчань, ні будь-яких інших дій, скоординованих з боку уряду і міністерств, ми не бачимо. П'яте. Голови об'єднаних громад уже місяць, фактично після їх обрання, не можуть добитися чіткої цілеспрямованої дії від уряду і від Верховної Ради для того, щоб почати повноцінно працювати. Політична партія «Воля» вимагає сьогодні від парламенту і вимагає сьогодні від уряду наступне. Перше. Ухвалити законопроект, який є зареєстрований, це номер 3106, який передбачає особливості державної реєстрації органів місцевого самоврядування, щоб з їх можна було зареєструвати і щоб здійснити правонаступництво. Друге. Законопроект 2983, який передбачає механізми бюджетного фінансування на перехідний період, тобто до 1 січня 2016 року. Третє. Законопроект 3490, який регулює процедуру взагалі бюджетних стосунків між об'єднаною громадою і бюджетом вищого рівня, області чи державним бюджетом. І наступне. Законопроект 3510,
який передбачає розмежування земель на територіях об'єднаних територіальних громад і дає можливість об'єднаним територіальним громадам розпоряджатися тими землями, які попадають в межах об'єднаної територіальної громади. Справа наскільки критична, що багато сільських, селищних чи міських голів об'єднаних громад, об'єднаних територіальних громад, сьогодні говорять про те, що якщо уряд далі буде бездіяти, або Верховна Рада на цьому тижні не ухвалить відповідні законопроекти, то багато з них готові навіть скласти свої повноваження і повернутися назад в ті громади, з яких вони вийшли. Тому, шановні колеги, шановні громадяни України, які є мешканцями об'єднаної громади, політична партія «Воля» підтримує всіляко те, щоб ці законопроекти були ухвалені. Ми просимо депутатів Верховної Ради від усіх фракцій, а також і позафракційний, підтримати ці законопроекти. Ми закликаємо уряд припинити той саботаж, а зокрема в Міністерстві фінансів, зокрема в Міністерстві охорони здоров'я, в тому числі служби казначейства, для того, щоб дати чітке роз'яснення головам об'єднаних громад і дати можливість цим мужнім людям, цим мужнім громадам іти по шляху децентралізації і не завалити децентралізацію, яка з таким великою потугою розпочалась. Адже створення об'єднаних громад – це був реальний перший крок щодо реальної децентралізації. Тому давайте зробимо так, щоб всі інші громади хотіли об'єднуватись, а не так, щоб, дивлячись на те, як сьогодні відбувається стан справ з тими громадами, що об'єднались, ще дуже довго думали, чи варто їм це робити. Тому ми закликаємо і уряд, і парламент консолідовано повернутися обличчям до об'єднаних громад і завтра, сьогодні на комітетах ухвалити відповідні рішення, і завтра в четвер, де ці законопроекти стоять в порядку денному, ухвалити їх відповідно і дати всі необхідні консультації, методичні рекомендації і допомогу на всіх рівнях чиновників, головам об'єднаних територіальних громад. Дякую вам за увагу.